Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Так, давай там уже швидше. Та йду. Наче і по цій стежці ходять. А ну, постав один тут. Давай. Як же ми тепер буде? Він нам це не пробачить. Це не наш клопіт. Гриня, диви, наче кров. А ну, глянь. Трьося твоїй матері, це ж Єгер, Помовч. Валим звідси, валим. Він в понеділок зранку як пішов, так і з кінцями. З ним щось сталося. Ну, досить скиглити. Євген Єгер досвідчений. Може, десь у сторожці заночував. На, випий. Та не треба мені. При ньому рушниця, харч у сторожці є, так? Що ти не хвилюйся? Ні, батя. Серцем відчуваю. Чуєш серце? Федір Федорович, на два слова. О, а ти чого тут? Ти ж можеш там до травня місяця гуляти. Так, почекай. Якович, помовч, не до тебе. Там, з того боку, на схилі, Єгер мертвий. Що? На східному боці. Тільки я не доганяю. Давай відійдемо. 17 березня 1975 року в Абраузькому лісництві сталася надзвичайна подія. Загинув єгер Євген Пожитков. 35 років. У лісництві Євген працював трохи більше 3 років. За попередніми даними, Пожитков став жертвою ведмедя. У середині лютого з сусіднього лісництва надійшов сигнал. Зафіксовано ведмедя-шатуна. Тварина поводилася агресивно. Очевидно, браконьєри потурбували звіра дочасно. Голодна тварина прокинулася від сплячки і залишила свою територію у пошуку їжі. За місяць ведмедя так і не вдалося відстежити. Поруч із трупом єгеря знайшли бідончик з в'яленими ягодами. Швидше за все, Пожитков намагався приманити звіра. Привіт. Привіт. Дивно, поранення незначні. Та нема тут з чим розбиратись. Ну, нещасний випадок. Ви своєю роботою займіться, а ми своєю займемося. Громадянин Голиба. Так я і займаюся. Погано займаєтесь. Оперативник нагадав голові лісництва, що з середини лютого по лісу бродить ведмідь шатун. Та ви що, думаєте, так легко шатуна вистежити? Тим паче он сніг зійшов, слідів немає. Геннадій Якович, ви сліди ведмедя бачите? Та де їх тут побачиш? Його зараз хіба що за лайном можна вистежити. Ну, от і я ж про це. Тоді чого ведмідь його так мало порвав? Тому що ведмідь не по людях. Він, а потім, хто ж його знає, що у звіра на думці? Хто труп знайшов? Я. Іля, Іля, можна на хвилинку? Вибачте. Тут, звичайно, ще розбиратись і розбиратись. Але от погляньте на ось це. Судмедексперт показав невеликі потертості довкола зап'ястка жертви. Це могли бути сліди від мотузки. Йому руки зав'язали? Може й так. Який у нас звір розумний пішов? Час смерті? Думаю, вчора.
близько 3-4 години дня. Смертельних ран дві. На шиї пошкодження яремної вени. Семен Олександрович. Як тільки стало зрозуміло, що загибель єгеря не випадкова, до справи підключилася слідчий новоросійської прокуратури Любов Хомська. Я думаю, єгеря спочатку зав'язали, притягли і залишили на розтерзання шатуна. Розумно. А що по огляду місця пригоди? Є декілька гарних зачіпок. Дякую. Оглядаючи одяг жертви, криміналіст виявив фрагменти риб'ячої луски. Ну і що тут дивного? Набрав кожен другий рибак. Луска солона. Оперативник пояснив, поки чекав на приїзд слідчого, оглянув дім і подвір'я загиблого. Риби не знайшов. Розберемось. Ходім. Галю, йди заспокої, я не можу. Слідчий Хомська Любов Львівна. Голиба Федір Федорович, голова лісгоспу. Скажіть, а як довго громадянка Сонцева жила із загиблим? Ну, Серафима Максимовича як жінка. А якщо як жінка, то чому вони не узаконили стосунки? Хіба це стосується справи? Зараз усе, що стосується громадянина Пожиткова, моя справа. Першою, кого допитали, стала співмешканка єгеря Серафима Сонцева. Моє співчуття. Слідчий Хомська, Любов Львівна, можна вас попросити залишити нас? Галя, йди. Розповідайте, Фіма. А, що тут розповідати? Ну, жили ми, не тужили. І на тобі. А вороги у Євгена були? Та які там вороги? Звісно, що ні. Ну, хіба що Макар. Але він ще в грудні поїхав. Можна вас попросити також нас залишити? Так. Нема питань, розумію. Серафима, ти тримайся. Хороший мужик був Євген. Так хто такий Макар? Макар Брошкін. Фельдшер наш. Жив на околиці лісництва зі своїм сином. Зі слів Серафими, у листопаді минулого року з сином Прошкіна сталася біда. Гуляючи в лісі, він потрапив ногою у капкан. Пристрелю, падло! Ти що? Що здурнів? Уб'ю! Йди! Тихше! Назад! Заспокойся! Назад сказав! Я сказав, заспокойся! Тихше! Заспокойся! Тихше! Що трапив? Та він нам капкани прибрати. Ну, прогледів один. Прогледів. Ах, іди, я сказав. На, сволота. Тримай. Що ви робите? Знає, я сказав. Заспокойтесь, дурні. Ну, перестаньте. Я ж кому сказав? Малий, його малий, залишився в живих, але став клишоногим. А чому Макар вважав, що Євген навмисно капкан залишив? Я не знаю. Але знаю, що коли це все сталося, Макар наче з глузду з'їхав. Як побачить мого чоловіка, то бійка чи сварка. Але малий же у нього трошки. Він же міг і сам в той капкан навмисно залізти. Значить, Макар. А де він зараз? Він переїхав у Васильківське лісництво. Чого б то так? Голова постарався. Голова? Ну, а чого? Ходи за ними постійно і дивись, щоб вони морди одне одному не побили. Ілля, ходімо. Макар Прошкін, 35 років, колишній військовий фельдшер.
В Абраузьке лісництво приїхав 5 років тому, після смерті дружини. Сам виховував 9-річного сина. Хлопчик мав серйозні проблеми. Відставав у розвитку і погано розмовляв. У звичайну школу його не брали, а віддавати сина у спеціалізований інтернат Прошкін не захотів. Хлопчина жив у лісництві. Коли слідчий запитала голову лісгоспу про конфлікт Макара і Єгеря, той підтвердив, конфлікт був. Тому він і подбав про те, щоб перевести фельдшера в інше лісництво. У лісництві Краснодарського краю вбито єгеря Євгена Пожиткова. Поруч із тілом виявили бідон в'ялених ягід. Саме цими ласощами приманюють ведмедів. На перший погляд все виглядає як нещасний випадок – напад ведмедя. Але при огляді місця події стало зрозуміло. Перед смертю зап'ястки єгера зв'язували. Отже, це навмисне вбивство. Удова повідомила, у чоловіка був конфлікт із фельдшером Макаром Прошкіним. Той навіть стріляв у Пожиткова. Та я й не жалію. Женька таким лайном був, що ведмедю подякувати треба. Але без людини тут не обійшлося. Остаточних результатів експертизи слідчий ще не мала. Але те, що єгеря спеціально кинули на розтерзання звіру, сумнівів не було. Ми поцікавилися. Ви не перший рік в лісництві. Тож навики маєте. Про звірів знаєте. Навики? Та їх багато хто має. Вам хто завгодно скаже, якщо шатун в лісі, його їжею підманити можна. А якщо він голодний, то він і на людину накинеться. Прекрасно. А ви ще й рибалити любите? Товариш слідчий, у мене хлопчик, я ж розумію. Якщо я в тюрму, то він в інтернат. Ну, коли ви в листопаді стріляли в єгеря, то це вас не надто турбувало. Та я тоді себе не контролював. Так, досить байки травити. Вас з лісництва вигнали, тому що ви погрожували вбитому. Як довго ви знаєте Пожиткова? Давно. Я так розумію, раніше стосунки гарні були. Ну, як гарні? Допоміг він мені в особистому. Женька тоді дуже довго в госпіталі лежав. Ніяк не міг одужати після запалення легень. Романи з медсестрами крутив. Серед інших була одна медсестра – Маруся. Макар у неї закохався. Я сам. Вибачте, я вже піду, мені треба ліки розносити. Що, сохнеш за неї? Пробачте, а ви про що? А чого не скажеш? Баби люблять, коли їм про почуття говорять. Багато ти розумієш в бабах. Та все ж таки розумію, якщо вони до мене липнуть. Ну, після тієї розмови Женька розповів Марусі, що вона мені подобається. Чого сумуємо? Привіт. Привіт. А, та я тут так, не сумую. А як справи? Добре. Може, в кіно ввечері сходимо? Сьогодні? Можна і сьогодні. Ми з Марусею одружились. Народився Дмитрик. Усе було добре до тих пір, поки нам не сказали, що у хлопчика погано зі здоров'ям. Звістка про те, що її син ніколи не буде повноцінним, підкосила Марусю. Щоб доглядати за хворою дружиною і сином, Макар залишив роботу у госпіталі. Потім знайомі запропонували мені місце фельдшера у лісництві. Я подумав, добре. Хлопчику буде краще на природі. А потім через 2 роки з'явився Женька. Він службу залишив і подався в єгері. А чому ви вважали його винним? Чому вбити хотіли? То капкани! Його браконьєри ставлять в лісі капкани! Наприкінці 40-х Рада міністрів вирішила зміцнити і розширити ліси Союзу. Потрібно було висадити лісосмуги на площі 120 мільйонів гектарів. Це більше, ніж площа Англії та Франції разом.
До середини 60-х, коли більша частина вільних земель довкола промислових зон була засаджена лісами, почався розквіт лісництва. Процес підтримали кінематографісти. На екрани вийшли фільми про відважних захисників лісу. У 1964 році вийшов фільм «Зелений дім» – історія про колишнього моряка, який переїхав жити у Сибір і почав боротьбу зі знищенням лісу. Молоді люди по всій країні погналися за романтикою. На зміну літнім єгерям і лісничим прийшла зелена молодь. Без навичок, розуміння і досить часто без моралі. Заради гарних заробітків новачки вступали у змову з браконьєрами. Ви вважаєте, що у єгеря була домовленість з браконьєрами? Та я це точно знаю, це усі в лісництві знають. Докази є? Були б докази. Я б його запроторив би. Самі знаєте куди. Поки тривав допит Макара, експерти завершили звіт. На одязі луска не лише солоної риби, яка водиться в озері Абрау, але й свіжої, виловленої не раніше тижня тому. А з 1 березня вилов риби на цьому озері суворо заборонений. Але найцікавіше, що в одній з ран жертви виявили невеликий шматок ведмедячого ікла. Аналіз показав – ікло мертвої тварини. Кістка рихла, до того ж пройшла обробку, верхній шар видалений, а сам зуб гарно відполірований. Очевидно, хтось зімітував напад тварини, але для цього б знадобилася досить рідкісна річ. Ось таке ведмеже ікло, чи щось схоже на нього. Ти цього Макара як слід перевірив? Оперативник доповів, з суботи до понеділка Макар їздив із сином у Новоросійськ на прийом до логопеда. І обшук у нього нічого не дав. У лісничого знайшли заховані діжки для засолу риби. Так от, у діжках луска, яку знайшли на одязі вбитого. Добре. Побачимо, що тут знайдемо. Після допиту Макара слідчий вирішила провести у лісництві обшук. Він дав результат. У лісничого в сараї знайшли заховані діжки для засолки риби. Знайшов темні плями біля сараю. Перевірив. 100% це кров. Молодець, Семен. Знайдені під час обшуку ікла і шкури звірів, капкани побічно підтверджували слова Макара. У лісництві процвітало браконьєрство. Чого засмучений? Так. Ну, громадянин Альошин, що це? Браконьєрів ловим. То що ж це у вас, браконьєри по лісу з гарбованою шкірою ходять? Ясна річ, мого річ це. Щоб браконьєри життя не псували. Багато ви знаєте, мого річ. А от звірі мертві, їм байдуже, а от ми... Лягай, лягай! Чорт! Чорт! Звідки? Чорт! Льоха, допоможи! Допоможи! Біжи, давай, за мною! Стій, не біжи в ліс. Все одно його не дожене. Все буде добре. Льоха, дуй за аптечкою. Чуля. Тихше. Чуля. Тихше, тихше, тихше. Чуля. Він. Чорт. Чорт. Ну що? Втік. Викликай наших. Слідчий звернула увагу на один із капканів. На ньому був вишкрябаний напис. Іди сюди. Нам потрібно терміново дізнатися, хто такий Тюля. Я у вас просила інформацію, а не здогадки. Серед того, що знайшли у лісника, ведмежих ікл нема. Кулю витягли. Зброю зараз шукаємо. А щось корисне? Хлопці, у нас, між іншим, два трупи. З корисного. Перевірив луску. У сараї лісника, схоже, є, але не вся. Свіжої нема. Стосовно Тюлі, в окрузі знають одного. Григорій Тюліпо. Живе в Борисівці. За ним вже поїхали. А що по стрілку?
Ми ж в ліс не підемо. Я хлопців з єгерської служби повідомив, але це марна справа. Ми навіть обличчя не бачили. На думку оперативника, стріляти міг кожен, хто управний у стрільбі і добре знає місцевість. Навіть хтось із лісництва. Зброю викинув або сховав, потім стежками і вже у лісництві. Як його шукати? Тоді треба у всіх взяти змиви. У всіх, хто в лісництві. Любов Львівна, марна трата часу. У кожного є зброя, кожен день стріляють. Хіба у баб нема пороху на руках? Ви як змовились? Хто знав, що у лісника обшук? Та там же одна вулиця. Я думаю, усі. Народ хвилюється, питає. Ви хоч скажіть, що казати? Геннадій Якович – заслужений лісник. Мені заборонено. Вибачте. На старості років і така ганьба. Ти це, головне, тримайся. А що мені триматися? У мене совість чиста. Хтось іще заходив? Ні, так заглядали, коли проходили. Алло? Слідчому повідомили, що Григорія Тюліпова знайшли. Під час затримання він чинив опір. Хлопці, по конях. Тюліпова взяли. Григорій Тюліпов на прізвисько Тюля, 45 років. Мисливець не в одному поколінні. Як з'ясувало слідство, Тюля був добре відомий у вузьких колах. Діставав рідкісних тварин на замовлення таксидермістів. Шкури та ікла на дорогі подарунки. А кілька років тому розширив свою справу. Тепер у мисливця можна було купити і рибу солону, і копчену. За весь час своєї діяльності Тюля жодного разу не потрапляв у поле зору правоохоронців. Припустили, що він має покровителів у правоохоронних органах. Але який мотив у мисливця вбивати єгеря та лісника? Швидше за все, вони були у змові. Обшук у мисливця дав результат. Вдалося виявити місце, де до вбивства тримали єгеря. Плюс докази того, що Тюля був браконьєром. Погані ваші справи. Навіщо єгеря вбили? Я нікого не вбивав. У вашій коморі знайшли кров убитого. Лоску, як на його одязі. Він тут був. Тримали як звіра. Ну, був тут і що? Але я його не вбивав. А навіщо тримали зв'язаним? Нерозумно, громадянин Тюліпов, в мовчанку грати. У нас два трупи. З одним ми вас точно можемо пов'язати. Але я думаю, ви і до другого руку приклали. Лісника я не чіпав. Я його ще хлопчиськом знав. Значить, єгеря ви. І Женьку теж не я. На ланцюг посадив, так, щоб не плутався під ногами декілька днів. Тюля! Тюля, ти дома? Буро. Я тобі що казав? Забирайся залізяче і з мого лісу, ясно тобі? Охолови, що на тебе не йшло. Не буде тебе в моєму лісництві. Не тобі вирішувати. Тіпа, його лісництво. Ти ж у нас лялька на шарнірах. Що тобі скаже, та й робитимеш. Лялька? Єгер попередив браконьєра, що зробить усе можливе, якщо треба, повідомить у міліцію. Але полювати Тюлі не дасть. Кишка тонка. Перший під суд підеш. А це ми ще побачимо. Бувай, до суду мене чи до премії. Коротше, він мене слухати не захотів. І ви вирішили його прибрати? Притримати на деякий час. Він же після мене побіг до дільничого. Добре, хоч Кузя його затримав. За словами Тюлі, вони з напарником зв'язали єгеря і залишили у коморі. Пусти! Не стану! Хоча б знаєте, що з вами буде. Не сіпайся! Штани з нього зніми. Не треба! Не треба! Засуджу, суки!
Скоти. Кого ти не судиш? Поки нас не буде, під себе будеш ходити. Скоти! Оце твоє питво. Це. Перевернеш, два дні без води будеш. Це. Комора на околиці. Криків твоїх ніхто не почує. Іде. Це. Дурень ти, Женька. Я піду. А хто на моє місце прийде? Оце питання. Та хто б не прийшов, аби тільки не ти. А чого це він на вас так озлобився? Не знаю. Думаю, йому хтось грошей більше запропонував. А правду сказати, духу не хватило. Дивна історія. Якщо б я його хотів вбити, то ви б жодного сліда не знайшли. А так я його сам до вас привів. Тобто? Труп лісник знайшов? Ага, лісник. Ми з Кузею труп знайшли. То це що виходить, що ви з лісником були в змові? Яка змова? Просто зайвий раз не хотіли спілкуватися з вашим братом. Хм, дивно. А ми начучили, що Єгер браконьєрство потурав. А ви нам тут втирайте, що він вам палки в колеса встромляв. Не для протоколу. Жека вправно брав гроші. Але на минулому тижні раптом став у позу. Я не знаю, що це. Чесно, не знаю. Рушницю, з якою застрелили лісника, у Тюліпова не знайшли. Свою причетність до вбивства він заперечував. А напарника взяти не вдалося, він втік. З розісланого орієнтування на Кузьму Нікітіна знайшовся свідок, інспектор ДАІ, який розповів, що бачив мисливця і напарника на трасі в бік лісу в неділю близько 3-ї години. У машині, окрім них, нікого більше не було. Слідство зайшло в глухий кут. Версію загибелі Єгеря через його справи з браконьєрами ніхто, окрім Тюліпова, не підтверджував. Пошук зброї, з якої вбили лісника, затягнувся. Допити голови лісгоспу та інших працівників Абравського лісництва результатів не давали. Глухо, як в танку. Якесь замкнуте коло. Нічого, нехай з браконьєрами розбирається хтось інший. Нам би з вбивством розібратися. Ми вже стільки часу по цій Борисівці ходимо. Думаєте, це дасть якийсь результат? Але ж якось. Наш Єгер потрапив до лісу з комори. Комора далеко. Від комори йде одна дорога, цією вулицею. Може, хтось щось бачив? Жіночко, можна вас на хвилинку? Так, звісно. Прокуратура. Ілля, покажи фотографії. Розуміючи, що у лісництві їм ніхто правди не скаже, слідчий вирішила поговорити з мешканцями Борисівки. Жіночко, когось із цих чоловіків бачили? Цього старого не бачила, а цього симпатягу бачила. Десь у неділю, після обіду. У цей день жителька Борисівки не догледіла свою корову і та пішла за село. Гриша, ти де? Немає Гриші. А ти хто такий? Хто треба. А чого такий нахабний? Чого грубіянити? Ми друзі Григорія. Він завтра буде. О, так може тоді допоможете? Кажуть, ведмідь у нас, а я боюся до лісу йти. Немає тут ніякого ведмедя. Він через перевал подався. Ну от, бачите, можете не боятися. Він звідкиля знає? Повірте, він знає. А другий, котрий з ним був, описати зможете? Ну, такий підтягнутий, хоч і не молодий. Ілля, от вези жіночку до художників. Я не можу. Бура паразитка пішла знову до лісу. Доведеться. Добрий день. Привіт, Ілля. А в мене є чим вас порадувати. Нарешті. Вимальовується. Голова лісгоспу. А нам казав, що нічого не бачив, нікого не знає. Заливав, що нещасний випадок. Але якщо він наш убивця, то нам його притиснути нічим. А те, що він брехав? Замовчав. Тоді беремо станції на обшук, а там дивись. Ні, обережніше треба. І хитріше. Відчинено. Знову ви все розпитуєте. Громадянка Сонцева. За нашими даними, Голиба був останній, хто бачив вашого чоловіка живим. Ну, а від мене що ви хочете?
А ви що робите? Вибачте. Ви точно щось знаєте, але не хочете говорити. Нічого я не знаю. Жені вже немає в живих, а мені ще жити і жити. А хто це на фотографії? Це Женя маленький, а з ним Леший. Ручна рись, як кунак? Жені казав, як Мурзук. Повість Віталія Біанки «Мурзук», видана у 1925 році, не користувалася популярністю у школярів. Історію врятованої рисі на прізвисько Мурзук мало хто знав. Зате практично кожен школяр у Радянському Союзі знав Кунака – рись з кінофільму, який було знято за мотивами повісті. У 1971 році фільм «Стежкою безкорисливої любові» вийшов на екрани. Після перегляду фільму кожен юний глядач мріяв не про собаку чи кота у якості домашнього улюбленця, а про рись. Відважна велика кішка, розумна, віддана, готова кинутися на захист того, кого вважає своїм господарем. Персонажі фільму – лісник і рись на прізвисько Кунак – настільки полюбилися дітям, що про них зняли іще три фільми. Рись виходить на стежку, рись повертається і рись іде по сліду. А звідки у Пожиткова ручна рись? А нього дідусь ветеринаром був. Серафима мало знала про дитинство єгеря. Зі слів жінки, якось вона завела про це мову, але загиблий швидко і різко її перервав. Біля тіла вашого чоловіка знайшли баклажку з ягодами. Ну, він хотів підманити шатуна, от і приніс. Брешете. Пожитков знав, що шатун у Геленджику. Отож він не міг приманювати звіра в вашому лісі. Ну, хто вас змусив говорити, що баклажка ваша? Лісник попросив. А голова? Голова нічого не казав. Ну що ж, доведеться вам проїхати з нами. Ходімо, ходімо. Речі недаремно зібрали. Ходімо. У лісництві Краснодарського краю вбито єгеря Євгена Пожиткова. На перший погляд все виглядає як нещасний випадок – напад ведмедя. Але при огляді місця події стало зрозуміло – перед смертю зап'ястки єгеря зв'язували. Слідство доходить висновку, що удова єгеря щось приховує. До неї приходять, аби поговорити. Після візиту до Серафими слідчі встановили стеження за лісництвом. Її цікавило, що робитиме голова лісгоспу. Зараз нічого не видно. Ближче до ночі той вийшов зі свого будинку і вирушив на околицю лісництва. Я дурень! Тебе дах знесло, я чи дурень? Що? Я тобі зараз покажу, дурень. Чекай. Наче зброю з машин дістає. Кажеш, дурень! Дурень, кажеш! Стій, руки вгору! Руки вгору! З'ясували. З рушниці, яку вилучили під час затримання голови лісгоспу та мисливця, застрелили лісничого. Це підтвердила експертиза. Мисливець, поранений під час арешту, знаходився у лікарні. Допитувати його лікарі поки що заборонили. А при догляді особистих речей голови лісництва знайшли ось цю прикрасу. Цим іклом завдали поранення єгерю. Прикрасу ретельно вичистили, але на ній був відкол, який повністю збігався за формою з частинкою ікла, знайденого у рані вбитого. Ну що, ситуація така. У вас є можливість зізнатися першим. В чому? Я в ці ігри не граю. Або щиросердне, або ми дотиснемо Нікітіна. За день-два нас впустять до нього в лікарню. Хто перший заговорить, той буде співучасником. А хто буде грати в мовчанку – організатор. А це вже вища міра покарання. Ну що, громадянин Голиба, говорити будемо? Кузя – браконьєр. На ньому стільки всього. Слухайте, мене не цікавлять ваші браконьєрські справи. А ось два вбивства – умисних. Нема на мені умисних вбивств.
Лісника я не чіпав. А Женя... Це була самооборона. Федір Галиба зізнався. Коли в лісництві з'явився молодий єгер, вони швидко з ним порозумілися. Хоч як людина він був не дуже слизький, але розумний. З браконьєрами знайшов спільну мову. Перестали хазяйнувати в лісі. То що ж тоді пішло не так? Ви не повірите. За тиждень до вбивства єгер прийшов повідомити, що браконьєри зібралися на полювання. Заплатили гроші. Скільки можна? Ну, не бурши ти! Ти з цих шкур теж непогано живеш. Да. Чи ти хочеш, щоб ми як у Васильівці? Вони в нас стріляли, а ми в них. Але ж ти їх до травня притримай. Зайдуть на тиждень та й підуть собі. А через пару місяців сезон на полювання починається. Діду, в тебе є стара шкура. Дай одну машину кинути, бо мій вовк вже нікуди не годиться. Лізе. Ну, є там пару у сараї. Я тобі зараз покажу. Так, давай. Вибереш собі одну. О, іди, дивись. Давай. Так. Забирай. Оця хороша, дивись. Чекай. За словами голови лісгоспу, шкура, яку запропонував лісник, була з рисі. Як тільки єгер її побачив, оскаженів. Не знаю, що на нього найшло, але він як побачив цю кляту шкуру. Голова стверджував, що єгер став бити лісника, незважаючи на те, що той значно старший за нього і слабший. Ну, довелось втрутитись. Звідки шкура? Ти що? Звідки? Звідки? Тюля! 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 Тюля приніс! Ясно! Сказився, щоб тобі... Що? Ну... Давай! Не будемо звертати увагу на того дурака. А через день з'явився Тюля і сказав, що єгер йому перекриває полювання. Ну от, я вирішив поговорити. Давайте вгадаю, не вийшло переконати Пожиткова не заважати браконьєрам? Виявляється, ця рись, яку Тюля з молоду бив, була для нього дорожча за все. Отже, Леший. Гарне прізвисько. Ім'я. Леша мені другом був. Це Сволота його вбила. Та звідки ж Гриша знав? Це ж було бозна коли. На ньому нашийник був. Я його потім 9 років шукав. Я розумію, був дитиною, але ж зараз ти виріс. Не буде Тюлі в моєму лісі, інших браконьєрів багато. Тюля перевірений, з поняттями. А давай ми його мінтам знамо. А він нас. Якщо домовимося, що казати, на допити потягають і усе. Чого ж ви не погодились? Ну як погодитись? Альошин тільки звання отримав, а лісництву мали дати знак пошани. От я і вирішив домовитись з браконьєрами, щоб вони зробили вигляд, начебто змінили місце полювання. Я не знаю, як він дізнався. Може, лісник йому розказав, а може, хтось інший.
У неділю, близько першої години, голові подзвонив Тюля і сказав, що залишив Єгоря у себе в коморі. Женя, ну... Ах, ті тварі нас обдурили! Тише, вони наші скили! Зачекай, дай зніму. Чекай. Вони думають, я їм прокладка. Та чекай, ну дай розв'яжу ж. Я їм покажу. Штани одягни. На, одягайся. Я тебе підвезу. По дорозі я намагався його заспокоїти, але марно. А потім він раптом здогадався, що я разом з Тюлею. Ти вирішив за моєю спиною? Слухай, це повня маячня, твій Леший. Може, це взагалі не твоя рись, а? Його звали Леший, бо в нього на спині був шрам у вигляді літери L. Я його шкуру з тисячі впізнаю. І що тепер? Знайду Тюлю і здам. І тебе. Здорове. А ну стій! Усвідомивши, що завдав Єгорю смертельне поранення, голова швидко зрозумів, як видати його смерть за нещасний випадок. Ну, а далі ви знаєте. Ну так, якщо всі говоритимуть однаково, то все обійдеться. А нащо ви лісника вбили? Та ще й так нахабно. Це Кузя. Він, як про обшук почув, злякався, що лісник проколиться. Після смерті Єгоря лісник сильно нервував, хоча й не знав подробиць. Я й не знав про це, поки Кузя не вирішив мене вбити. Добре, що ваші встигли. Я одного не розумію. А навіщо ви з Нікітіним зустрічалися? Я злякався. Хотів тікати після того, як ви Фіму забрали. А він обіцяв мені допомогти. Весь час після вбивства лісника Кузьма Нікітін переховувався у лісі, у невеличкому мисливському будиночку, про який знали тільки лісник, голова лісгоспу та Єгор. Причетність Нікітіна до вбивства лісника була доведена. За сукупністю звинувачень його засудили на 13 років. Голові лісництва дали 8. Григорій Тюліпов обійшовся адміністративним покаранням. Його причетність до браконьєрства довести не вдалося. Окрім свідчень голови лісгоспу, ніхто не підтвердив того, що він займався незаконним полюванням і виловом риби.